Смачне або корисне – довічна проблема. Хтось обирає шлях здорового харчування, а хтось не хоче витрачати забагато часу на приготування їжі, тому обирає фастфуд. Які б у нас не були смакові потреби, усі наші бажання зумовлені психологічним станом. Найперше, чого потрібно почати схуднення – це консультація з психотерапевтом. Експерти зазначають, що психологічне відчуття відіграє велику роль в досягненні результату. Найперше – поставити ціль, від скількох саме кілограмів ви хочете позбавитися та за який термін. Друге – відчути себе в новому образі, уявити реакцію друзів та близьких. А також правильно розпланувати досягнення мети. Станіслав працює психотерапевтом більше 20 років та не щоток знає проблему зайвої ваги, так як сам колись мав 25 зайвих кілограмів. Коли похудівши, чувствую себе не в своїй тарілці. Для нього це новий опит, якби совершенно інше, нове тіло. Новая жизнь, и бывает, что человек просто к этому не готов, то есть все надо перестраивать. Поэтому важно вот еще на этапе постановки цели, визуализации представить, почувствовать, как тебе будет в этом новом теле, кто тебя будет окружать, какие будут друзья, как твои подружки, там, друзья будут реагировать. Эти моменты на этом этапе можно прочувствовать и проработать. Наступний крок до ідеальної фігури – це консультація лікаря-дієтолога. Саме він допоможе розібратися, в чому причина зайвої ваги. Правильне та здорове харчування – це 80% результату. За словами експерта, потрібно спочатку нормалізувати обмін речовин. Не вживати цукор в чистому вигляді та швидкі вуглеводи. Ранок краще почати з 2 склянок води. За день повинно бути 3 основних прийоми їжі та 3 перекуси. Мар'яна працює дієтологом вже більше 10 років. Каже, якщо зайва вага складає більше, ніж 5% від маси тіла, то консультація спеціаліста просто необхідна. Показувати опит, якщо у вас немає определеної сили волі, нету, скажімо так, мотивации хорошей, и у вас мало, самое главное, информации. Эта информация почерпнута там с интернета, например, она же бывает в искаженном виде и неправильно подана, или человек ее неправильно для себя воспринимает. И, то есть вот в таком случае лучше прибегнуть к услугам специалиста, один раз понять для себя, в чем ты допускал ошибки? Почему у тебя появился вообще этот лишний вес? Может, у тебя какие-то серьезные проблемы со здоровьем появились? Одним з найважливіших кроків під час схуднення є фізичні навантаження. Завдяки тренуванням ви зможете контролювати ваші м'язи та моделювати своє тіло. Але також повинні пам'ятати, що вправи не тільки впливають на форму вашого тіла. Тренування допомагають поліпшити сон, настрій та виписнути всі негативні емоції під час тренування. Дмитро працює персональним тренером і говорить, важливо починати тренування зі спеціалістом, аби не травмуватися. Приходу в зал, потрібно ж, звісно, проконсультуватися з тренером. Лучше же перше заняття, а то і кілька занять взяти з тренером, тому що потрібно вивчити всі нюанси по техніці виконання упражнень. Ноги приходять в зал і починають займатися по наслышки, по інформації з інтернету, як правило, це приводить до травмам. Враховуючи всі поради експертів, ви зможете підготувати себе до схуднення як психологічно, так і фізично. Головне – це опанувати себе, зібратися з силами та працювати над собою. Адже кожен, хто хоче чогось досягти, повинен багато працювати. Тетяна Ісак, Вікторія Машкіна, Роман Тищенко, Open News, телеканал «Відкритий».